Друзі, всім привіт! Продовжуємо грати на карті Горбині. Так, я вже не пам'ятаю, що я раніше робив, бо в мене були проблеми з світлом. А саме я грав, записував відео, записував, і тут хоп, світла не стало і вся запись тю-тю. І так само і з сохранявками було вже не раз, то я вже й не пам'ятаю, що там було в нас останнє, але... Продовжимо, що тут у нас треба типове. О, а я не пам'ятаю. Де я його обробив? Ага, в цю сторону. Печально, бо ще багато. А ні, в цю. Ще не багато. Да, мабуть, я купив цього трактора. Я не пам'ятаю, чи було відео, що я розказував з його. Мабуть, було все-таки. Переднє відео. В принципі, грати зараз виходить тільки ввечері, тому як днем роботи, куча там жнива. Ой. Машину розбирають там тесі. Дуже багато роботи. Світлом теж там якісь чудеса кояться не по графіках. Складно і непонятно. Так, я там купив, здається. Купив поле якесь невеличке. Надіюсь, купив. А може не купив. Ні, не купив. 91. Зараз куплю. Купіть. Там де ця пшениця. Пшениця. Чи є ячмінь? Це то не знаю, так. Ні, там ячмінь. Ще 79-й може. Там теж ячмінь. Тут 80-й. Дивіться, ми скоро будемо багаті. Продамо сою і розбогатіємо. Будемо не з такої сім'ї, а з багатої. Так, емтезівка сіє. 90 поле я не купляв, бо його ожати треба. Хай хтось оре там хоче, бо я не хочу. Да, не їде трактор взагалі. Ти йому даєш газу, він не газує. Нічого, зараз маємо розкрутитися і стати багатими. Зараз зроблю акцент на техніку. Тобто. Не поля розширювати, ну можливо чогось там буду докуповувати, але перш це накупляти кучу тракторів. Ура! Кембейна. Хорошого кембейна. Біушного, но хорошого. Надіюся попасти на акцію. Так, це що у нас таке росте? Будя? Що це таке? Де я побіг? Канона? Соу?
У нас така канола. Щось мені підказує, що... Да, тут бур'ян є. Так, почекайте, а чо ж точно ячмінь? Ячмінь. Бо там я здається гречку сію. Зараз, да, гречка, гречечка. Я б десь в оренду у нас взяти. Тоді так сталося, що той МТЗ, що в мене був, він перестав їхати. Да, потім я взагалі відключив мода. І виходить, що даремненько я продав того МТЗ, але нічого страшного, ми його купляли зі скидкою, недорого. Він нас довго працював. Купиться потім. Надіюсь. Щось хороше теж беушне. Тому як зараз купляти щось нове, це не по силам, не по бюджету. Таксоя ціна, так 45 має десь там бути. На сої майже мільйон має мати. Мільйон, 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 мільйон. Євро тисяч, євро тисяч, євро тисяч. Якось бізона мати, комбайна. Бізона, ниву. Бізоновську ниву. Шкода, що тут ниви нема такої ржавої, старої, така їде, брязкає. Солярку смалить. Така що, як в попередніх фермах була 17 чи якісь. Скільки я моніторив, нема таких нив. Ну, ніхто не зробить. Мабуть, важко зробити все-таки криву ниву таку, що бляха на ній, там жерсть якась крива така позагинена. Чогось типове зашкребти треба. Ай-яй-яй-яй-яй. На останній раз прийдусь. Ну, ну ладно, може ще раз. Як воно бур'яни збирає? Уявлення немає. Як воно працює? Напишіть хтось. Я в реальності не бачив. Це є чудо техніки. Але траву-то загрібає, гляньте. І нема трави.
Плечі печуть. Це десь згорів. Хоча як я міг згоріти, я в кофті був. Ковтярі прям. Ну, дивіться, блін. Одну годину поробив, тут же краски немає. Він, мабуть, грязь був покрашений грязю. Це краска. Що з ним буде через рік праці? Сриця геть? Так, 85-й поверх. Ще далі. Як навалює? Як прийде, в шоці мені? Аж вітер трепеще. Так, це що, МТЗюк так гроші взяв? Найміт обжора і може ще й сам тракт. Чи давитиме усуниця? Усуниця не давить. Можна йти і розкидати добриво. Але є одна проблема. Та розкидачка розкидає на швидкості 20 км в годину. Цей трактор так не їде. Ячмену буде куча. Кури нанесуть яєць. Табунами. Сохранитися, але зараз звернемось і сохранюся. Жарко на дворі, це вообще жесть. Ех, куди ж вони на Мальдівах? Жара, вона жнива. Хоча якось сьогодні не скажу там, да, пилюку і присипаю. Але як я відкручував ці стойки на машині, амортизатори, там пружини знімав, з мене пот просто дзюркав. Дзюркав. Джаба джаба джубі джубі джаба даба. PayPal, що PayPal, що там таке? Ч
Який в мене PayPal? У мене нічого немає. Ай-яй-яй-яй-яй. Треба зараз буде дошкрепти. І потім... А, ще ж те поле. А, ну ладно, я там поставлю цього... найманця. Ай, кусає скотина щось за ногу. Боляче вночі, щось кусає. Що це, що це, що це так писає. Де тут газюрида? Де тут дев'ята передача? Газу так і... на дебатках, фу, нітро. І взльот. На спідометрі двадцятку показує, бреше. Бреш 30. Ну що, дуже є велике 30. Чому тумблери не щелкають? І чому температура маленька, не гріється мотор? Що це відбувається? Оу, щіт. It's beautiful. Я ще їду, я задовбався. Що це таке? Що це таке? Ну, щоб так м'яко їхало, гляньте. Ідеальна плавність. То тут садив картоплю. З цієї картоплі можна робити асфальт. Десь тут досіваковець скоро буде. А ми поїдемо. Ми скидаємо, що добре його. А де курс? Чи не можна зробити? Дядя, ти що? Не можна? А якої задниці? Так на МТЗу ж можна було. Ну це жесть. Чи може це через те, що в ямі? Яка яма? На парковці. Що таке? Що це таке? Робота всі восьмі ями. Трактор не призначений для такого навіть. Я поперд.
Жах. Та вон, це ігра, ну що з розробниками, контужені. Контужені створіння. Навіть я там досію берегу. Дати поїхав овощ. Хоч на цьому полі він. Чи це вже сусідам буде за мої гроші? Навіть як він поїдає гроші, це шесть. Ті наймити. Десь він димить у дві сторони цей МТЗ. Щось йому не неладне. Ой-ой-ой, не ти нажав. Керовочкою і повним приводом. Може, чуть скорі поїде. Червона зирка. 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 Що їдемо до бази. А, і тут понижені. Ні, паровозів.
Так, секунду. Яке насіння велетенське виглядає. Бджоли взагалі безполезні. Так, а тепер добре, у якого, блін, стоїть кучу грошей. Ні. Ну, взагалі, 33, ну капець, просто жесть. Ой-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Солома мішку вийшов. Що це таке? Це що це таке? Що за дешеве? Польське? Я щось путаю, де що? Ну то хіба насіння, да. А, блін. Чого не розумію? Це що у нас? МК мінеральний ККР, що таке? Це ж купило, то не то щось. І на це я не знаю, на що нам його хватить. Мабуть, ні на що нам цього не хватить. А, тут ще одне поле є. Чи я вже зашкріп? Житті, щось там за полоса. Основні. Не знаю, як його тут. Ого, широко. Жляє далеко. Десь два рази його вдобрити і все. Хороший тютю. Так, нема вже половини. Да. Бідно, прискорбно. Не, ну, в принципі, ще нормально.
Але чи ті. Я не впевнений, чи буде врожаю того більше. Це якщо на цій локації поставити складність на рівень. Ну, тобто складно, то виходить, я так догадуюся, що якщо вдобрювати щось, то просто будеш у мінуса йти. Ну, тобто виходить, не буде того результату. Добре, бо буде дорогше коштувати. Я 16 тисяч заплатив за той мішок нещасний. Чи побільшує мене врожаю на 16 тисяч? Це секрет. Це нікому не відомо. Зараз подумаю трішки. Привезу, мабуть, пару дерев'як вкраду. Ми тут, чесно, заробити тяжко. Тому їдемо. Якусь дерев'яку вкрадем. А, в принципі, у нас там десь дуб є. Так, давайте ми тут поїдемо. Не йде. О, пішов. Джекі. Так, ось до нас тут є якісь пеньки. Думаю, нормально. Можна дубити. Опустити. Чому вона хоче обігнати трактора? Як тут не красти, як мене обкрадають робітники. Три куба. Їдемо ще. Це якийсь чорний бізнес. Якісь гілляки залишились, але
Гуляк є, то теж нормально. То кілограму, то щось літає там. Такий можна донести руками. Я не зрозумів, щось дуже мало грошей дало. Ні, мабуть, взагалі не дало. Треба задубити туди щось таке нормальне. Якусь дубину. Не дуб таке. Не пролізе в забор. Цей дуб нам грошей дадуть багато. Хто його посадив? Я не знаю. Хто його розрізав? Я знаю. Як ці гілляки пообрізувати? Чи там якась модифікація стоїть? Проклята, треба її якось щось з нею зробити. Бо нереально щось тут пилити. Чому таку вонючу гілячку і так пилить, як будто вона в рубшки з дерева? Де вона там? Я забувся, не можна тягнути щось там гігантське. Ще в нас 3-5 тонни. Зараз будуть питання до трактора. Та не якось тяне. Мені здалось. Що це в біса тут відбувається? Я чую гілляку пілізірує. Так, пише наймит закінчив роботу. Ти звідси куди в ліс?
Не вміє цей дядя кидатись. Жарно зашкребав усе. Давай на базу. Ой, я те нажав. Треба відпустити. Так, я хочу зробити бомбезну фоточку. Цікаво, він тягне. Що там мішає? Вже має їхати по Вуч. Капець. Тут буде довга пісня. А ти що, таке тяжке? Нарешті. Ого. Мінус ворота.
Так, треба. Оу, щит. Що нам треба? Треба, щоб оцей... Цей нічого не зробить. Бартер. Ой, не та сторона. Ой, зараза. Бабка, минус бабка. Ми вже 3 години цей МТЗ паш в оренді. Ну так передка носить. Ух, тихо. Полетели. І що, потягне? Як це йому важко? Фізика трактора ломиться. Ну там мішає, блін. Все? Підняв і поїхав? Ну я... Ні. Перекидатись. Цей трактор, ну просто кусок якийсь. Відрижка. Ой, блін. Хто щось бачив? Я просто його підняв, станова тяга. Зараз прийдеться ще раз це робити, бо це просто якийсь шмат лайна, просто бісячий. Понура не трактор. Чого? Його тільки в одну сторону носить. Знов те саме. Фізика і гри фармсимулятором постигла епогею. Вона зараз на вершині розвитку.
Гусеничні трактора тягнуть гірше за колісні. За керованість взагалі мовчу. Да йолки-палки. Жесть, ну що це таке коїться? Це прийде хтось в ворота. Блін, ну це просто... Якийсь шляпа срак. Як цю срань звідси зняти? А вона ще й в бетоні. Облюжити шматок. Ой, поліно, там поліно, як його й нема. Ну, 2400, ну ладно, є трошки. Це жах. А як же ти десь застряг отута? Цим трактором везете тільки якісь обрубки. Тихо, куди тебе? Некерований шматок. Взагалі не керується. Передачами якась зайниця. Чому мекає? Чому бекає? Може їх можна вже продати, але не виросли. Ні, ніфіга. Не в цім житті. Так, почекайте, апрель. Дивимось на ціни. Май. Июнь. Ну, той хай шкребає собі. Нам зараз має дати дуже багато грошей. Надіюсь, багато. Чи з водою бідно зовсім. Був вам якийсь 25-й. Було все чітко. Зараз ні комбайна немає. Там 14 літрів соляшки є. І все моє нажите. 70 тисяч. Чудово, це навкрали дровишок. Там ще одного трактора. Так, ще там МТЗ той. Йому ще, мабуть, довго. Ну, ми робимо таку штуку, як сохраняємось. Йдемо дрихнути. Блін, якщо знову не буде нормальних свідок, це буде жах. Дивіться. Да. Да.
Бомба. Бомба. Малі беклюни багато води не п'ють. Речка виглядає як якісь лопухи. Ні, не лопухи, я не знаю, якийсь бур'ян такий є. Ну що тут, тільки якісь моди нормальні, що там скидок більш появляється тих. Ні, якийсь один не потріб. Просто один той самий не потріб. Я чу щось нормально. Та вийшов. Конечно, круто. Але то є дорого. Ой, чого там стільки дорогше? Що там пише одну ціну? А що я настроюю? Я нічого не настроюю. Нас обманюють. Іржа, але це чітко, якщо іржа, не просто блистить. Ну це все одно лети. О, молотити, коли там молотити? Це ячмінь зараз буде скоро в нас. Спілий. Треба ж вже цей зашкріп до кінця, так що у нас тут, ну, сурня і звисть. Добре, вам не фартануло. Не хочеться в оренду все брати. Але ж, мабуть, доведеться попробувати взяти великий мішок, взяти в оренду якоїсь пердуна просто самого дешевого. Такий дешман-дешманський. Але ж зараз буде грузнути. Ну, щось таке, да. Що це хороший трактор, я вам скажу. Ні, Т-16 там потонуть. Нехай, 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 де він наш. Ні, я візьму того, цю штуку. Та ні, ціна однакова. А, там є вузькі сині шини, там є модифікації, це нам може допомогти. Десь оглянуть на МТЗ-ку, що там. А де вузькі? Ти вузькі колес. В мене недавно був такий монстр. Да, потім появились скидки на зіла.
Добрива. Ой-ой-ой, які ж ти дорогі. Один мішечок. Мішка нема. Лінолеум. З завода йде. З завода лінолеум в тракторі. Це воно пушечка. А я, мабуть, не туди поїхав. Ні, о, я ж тут ще колеш купив велетенський. А я не пам'ятаю, що там. Пшениця, мабуть. Да, пшениця. Я не забуваю. Мабуть, вона тут обтащиться, давай, да? Ой, це не я. Мене підставили. Так, от. Маса соя. Їдемо на лагап. Бо я взагалі не розумію, де, куди воно сипає. Реально нічого не бачу. Якщо ще вийдеш. Ні, щось уже видно. Це на такій висоті тільки видно, куди там воно що падає. І що зараз вийде, що на це поле? Да, таким наклончиком видно. Я нічого не бачу. А хто ще бачить? Так, ще один раз пройдусь. І ми голі босі. Ну, хоч більш-менш. А що це таке за... Що це за пропуски? А тут аж найміт робив. Ні, тут я робив. Вибачте, перебачте, я не хотів, я не знав. Це підстава, це був не я. Що це таке тут посаджене? Да, на це поле увияв нас. Будемо дуже так економно сипати. Хотілося б навхрест їхати. Але не будемо ставити. Сипся, рудиця, жито, пшениця і всяка паланиця. А може прикол, що емтезівка може в дерево влізла, ні? Я думаю, що десь му застрягло.
Ми вже закінчується все. Все. Так, хай відвезе, а то я хотів віддати МТЗ. Так, це вже все, да? Да. Як навалює. Так, де це поставити? А, там мод. Так, цей трактор повернути. Зараз ще один має приїхати. А далі будемо що ми? Будемо засипати зіва. Що там у нас ціна зараз? 38. Вже щось. Так, де МТЗ? Задовбав. Їде. А де прицеп? А, прицеп його. Я не бачу, як перемикається. А що тут взагалі? Сіміна і весь корм. Тут нема нових культур. Якоїсь того рячки. Завівся, поїхав. Давай. Хай в 22-й фермі зроблять рандомний запуск, тобто різні звуки запуску, що тоді заводиться так, зимою може хуже заводитись, довше крутий стартер, що таке, ну, це вже б давно треба було зробити. Ну, зимою, звісно, таке, да, шкода, блок. Я швертаю. Ну і голодуп, як то кажуть. А чисте, а скільки коштує? Як його зробити чисте? Десь там очищувальний цей має бути. Чисте, сухає. Сухой сорний шот. А, це горох. Блін. Я думаю, соя. Де соя? Сухая сорна і... 50? Все? Чуть-чуть. Очищений. 55. Ну і там зараз що, очистиш їх? Їх там буде менше. Чим є, як кажуть. Ну, на цьому все. Дякую всім за перегляд. Всім до зустрічі.